Вікіпедія достемно правду пише про державність русинов, про те, як СССР анексував Подкарпатську Русь і як українські комуністи асимілювали русинів, як кинули 80 тисяч непокорних русинів у концлагеря. Коли ми відкриваємо Вікіпедії, то нараз видимо, якщо російська або українська Вікіпедія говорить про русинов, то там маса неточностей і перекручених. А от відкриваємо американську Вікіпедію, то дійсно там правдиво. Там теж неточності є, але вони дуже малі порівняно із російськими і українськими Вікіпедіями. СССР, як пише Вікіпедія американська, підкреслюю, американське мнення, СССР анексував Подкарпатську Русь 22 января 1946 року. А американцям что важно подчеркнути, что Подкарпатська Русь була то та держава русинов, первим правителем якої був гражданин Америки Григорій Жаткович. Да, він був етнічний русин, він був юрист General Motors. Но для Америки дуже важно було. Ми думаємо, всі мають знати, що навіть Конституцію Чехословакії помагав писати Вільсон. На той час Чехословакія була сама демократична держава. І русинам дуже повезло, що у нас не було Леніна, котрий би зробив революцію у нас у 17-му році. Нас лише приєднали до СССР комуністичного тільки в 45-му році, но вже анексія произошла у 46-му. В общем, спомини про Закарпаття рекомендовано нашим русинам читати іменно із американської Вікіпедії. Кстати, там написано про Галичину як часть Австрії, за що говорив недавно президент Австрії. Но, направда, на Галичині постійно вспоминають, як це хорошо жило при Австро-Венгрії. Жителям Галичини дозволено проводити ремонтизацію до радянські, до українські часи. В Черновцях Яценюк навіть встановив пам'ятник імператору Францу Йосифу, який, кстати, не будував Черновці. А, наприклад, імператриця Катерина, яка основала Одесу, от їй там чуть ли не збивали пам'ятник. Тобто, непонятно, чому одним можна вспомнити історію, а другим ні. Жителям Закарпаття за вспомини, що ми були в Чехословакії, можуть ліпити із мене родині. Недавно мирна святкова була зустріч русинів із президентом Чехії, і то в українських засобах масової інформації публічно було об'явлено злочином. Що там робили? Ага, навірно, просилися у Європу або якісь мали плани відірватися від України. Удивительно. Добавлю, що українська мова ніколи на території русинів не була ні гонима, ні отверджена. Особливо у чехословацький період. Ми не маємо ні одного случаю в Закарпатті, Подкарпатській Русі, де би русини, котрі на той час мали русський язик як літературний, треба пам'ятати. А прийшла українська мова в лиці емігрантів, то з ними не билися, їм не забороняли. Українська мова ними популяризувалася в гімназіях руських. У руських гімназіях вони могли говорити по-українськи і предлагати українську граматику і так далі. Ну от комуністи нав'язали русинам насильницьку радянську українізацію. До того, як була створена незалежна Україна, у Закарпатті ніколи не було конфлікту між русинським язиком і українським. І ніхто, ніколи русини не блокували вивчення української мови, як при СССР, так і сьогодні. А от українська мова в лиці влади нинішньої, як і старої комуністичної, явно блокує вивчення русинського язика на русинській території. І 30 років блокує визнання русину як народу кримішнього від українців. Ведь русини як кажуть, ми не кращі від українців, або словаків, або поляків. Ми просто іншаки, інакші. Но слухає президента нашого Володимира Зеленського, віримо, що колись ситуація зміниться. Інакше Україна
поплатиться дорого за свої такі державні, я би казав, державні злочини проти мирного народу Русинов, Закарпаття. Вот почему так нам важно, чтобы мы и ныне приносили благодарение Богу, що Володимир Зеленський предупредив, що нічого провокаційно піднімати вопроси церкви. Прото ми чуємо і наш архієрей, і наші митрополіти в Україні кажуть, зачем піднімати в такий трудний час вопроси церкви. То зафіксовано, гарантовано Конституцією, що там лізти постороннім. І так, най Бог дасть, щоб ми, русини, які ніколи не воювали ні з Україною, ні з українською мовою. Наші люди легко вивчають українську мову. Ми, громадяни України, володіємо українською мовою, володіємо русинським язиком, маємо історичну пам'ять русинську, ми православні в більшинстві, частина русинов греко-католики, но між нами війни великої не є, були такі конфлікти. Того конфлікту, якого пережила Західна Україна, Закарпаття не допустило, тому що ми і тут на землі, розумні на свою землі діти Божі, а попавши у Совєтський Союз, ми ведь не йшли в партизани, а ведь не пряталися в лісах. Ми формували регіон, щоб спасати наших людей і на будущее потомство. Нині, коли пішла незалежна Україна, так ми ся надіяли, що в цій Україні буде вся демократія. Поки не вдалося. Но віримо, що ще не все утрачено. Ми, русини, віримо у ліпшоє. Ми, русини, знаємо чекати. Ми знаємо, де можемо чекати, де мусимо щось робити. На цьому можемо і закінчити нашу передачу, но єдно бих повів. Все-таки американська Вікіпедія оказалася більш правдива, чим російська і українська. Якщо хто хоче з русинів узнавати нашу історію, обратіться на американську Вікіпедію і переводом на наш язик, і тоді можна узнати многое, котроє вже в російській і українських Вікіпедіях так закладено, а ще ми замітили, що многі правдиві сайти блокуються, де написано правда, історична правда про русинов. Дай Бог благословить нашу державу Україну, дай Бог благословить усіх наших людей православних, котрі держаться єдинства з канонічною церквою. А в Закарпатті, напоминаю, ніколи не було української церкви. Ніколи не було. У нас була Карпаторуська автономна православна церква. І ми лише в 47-му році вийшли з сербського патріархата, бо тоді була така ситуація, і стали частю Руської церкви канонічної, з 91-го частю Української православної церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій, а потому ні під яким видом не можемо дозволити або согласитися з тим, що творять наші опоненти під видом православ'я, творити злі діла, захвати храмів, побиття людей. Віримо, що Господь все скоро поставить на свої міста. На цьому наша передача закінчена. Будьте здорові! Будьте здорові, з Богом.